відбулось найгірший сценарій, який міг би бути в Вільнюсі. Курс на реінтеграцію, який прописаний в законі про внутрішню і в засади внутрішньої і зовнішньої політиці в Україні, був взагалі знищений. Ніяких законів не притримувалось. І на сьогодні те, що було прописано, і те, що, ті надії, які відбувались на сьогоднішній день у людей, які вийшли на вулиці, сотні тисяч українців зараз стоять на Майдані. В різних містах не тільки України, але й світу, і вимагають підписання угоди про асоціацію. Ця угода – це був шанс на краще життя. Це був шанс для того, щоб знищити корупцію. Це був шанс для того, щоб працювали закони. Це шанс для кожного отримати роботу і перспективи. На жаль, сьогодні відбулось те, що цей шанс загублений, загублений не людьми. Сьогоднішня влада і президент Янукович зробили все для того, щоб залишитись при владі в 2015 році, щоб ніяким чином не робити змін в країні, щоб реформ не відбувалось і щоб Україна залишалась в тому ж стані, в якому вона знаходиться вже 22 роки після оголошення незалежності. Янукович на сьогоднішній день знабив Україну на весь світ. Його не цікавить доля українців, його цікавить тільки задоволення власних інтересів. Те, як він поводився в Вільнюсі, показує, що він приїхав з паралельного світу. Велике розчарування європейських лідерів. Європа залишила двері відчиненими для українців, але я впевнений, що ці двері зачинились перед Януковичем та урядом під його керівництвом. Ми зараз розраховуємо на підтримку людей. Разом три лідера опозиційних сил, які піднялись по всій країні, щоб відстояти своє майбутнє. Вони піднялись для того, щоб боротись за завтрашній день, щоб жити в сучасній європейській країні, ім'я якій Україна. І я впевнений, що ми приведемо Україну в Європу, але без Януковича. Це наше завдання, завдання опозиційних сил і завдання кожного українця. Дякую.